Протягом доби росіяни знову обстрілювали Очаківську та Куцурубську громаду. Ситуація в галузі енергетики. Чого чекати українцям? Тортури під час окупації. Суспільно поспілкувалися з жителем Снігурівки, який їх пережив. По інформації, станом на 8.00 9 грудня обстріли з боку російських військ зафіксовані у Миколаївському районі. Так, протягом доби 8 грудня орієнтовно у 13.12 росіяни артилерією вдарили по одному з населених пунктів Куцурубської громади. Пошкоджено об'єкт інфраструктури, поранених немає. Також вчора о 13.10, 13.22, 13.45 та 15.04 ворог завдавав артилерійських ударів по населеному пункту та акваторії Очаківської громади. Пошкоджено об'єкт інфраструктури, господарські споруди, автівку, житлові будинки, серед них один багатоповерховий. Поранених немає. Віталій Кім, начальник обласної військової адміністрації, в ефірі телемарафон розповів про наслідки обстрілу Миколаєва 8 грудня. «Росія – країна-терорист», – сказав Кім. Іншого пояснення, навіщо обстрілювати міста, у нього немає. Ракети С-300 влучили по території автобази. Пошкоджений 21 автобус. Цей транспорт курсує приміськими та міськими маршрутами. Жертв немає. Віталій Кім говорить, аби обстріляти Миколаїв, росіяни підтягнули техніку ближче до лінії фронту. Поки без підтверджень, говорить начальник військової адміністрації. Але у нього вже є інформація, що українські військові знищили ворожу батарею. Наша сторона готує контрзаходи, які стане зрозуміло за 2-3 тижні, розповів Віталій Кім і про ситуацію на Кінбурнській косі. Там станом на 9 грудня немає цивільних. 37 людей вивезли на окуповану частину Херсонщини. Операція по звільненню півострова триває в режимі тиші. Понеділок, 5 грудня, ворог знову атакував українську енергетичну систему, випустив 70 ракет. Уражені були об'єкти, якими управляє «Укренерго» – підстанції на півдні країни, що привело до тривалих обмежень електропостачання на Одещині. Бив ворог також по електростанціях. Кілька з них вимушені були припинити виробництво електричної енергії. Зараз їх поступово відновлюють. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». В цілому енергосистема ввійшла в такий стабільний режим функціонування після останньої атаки досить швидко. Система не була розбалансована. Зараз вона працює як єдина цілісна інтегрована енергосистема України, яка з'єднана разом з нашими сусідами з Молдови з європейською енергосистемою, що є важливим елементом і фактором взагалі стабільності функціонування нашого енергетичного сектору. Хотів би відзначити в цей раз особливо вдалу і, я би сказав, видатну роботу наших сил протиповітряної оборони. Вдалося збити навіть більшу кількість ракет, більший відсоток ракет, ніж раніше. І, звичайно, це було важливим фактором того, що остання атака не мала таких руйнівних наслідків, як деякі попередні. І також хочу відзначити, що безумовно, без наших сил ППО, без їхнього вкладу в захист об'єктів критичної інфраструктури, самі по собі енергетики безумовно не змогли би так справлятися з цими масованими атаками. Нагадаю, що понад 1000 важких ракет і дронів було випущено по об'єктах енергетичної інфраструктури України з 10 жовтня, а перша атака, така перший пробний камінь у рашистів був взагалі в вересні цього року. Тому ми пережили 8 великих хвиль і більше десятка менших ударів, меншого масштабу. Віктор народився та жив усе життя у Снігурівці. У 2015 році чоловік служив в АТО. В 2019-2020 роках був захисником в зоні ООС. Саме це стало для окупантів приводом катувань колишнього військовослужбовця. Многих, як вивезли, по сьогоднішній день ніхто не знає, де вони ділися. І атошників шукали. Мене теж знайшли. Я не помню, в конце июля, начале августа месяца, по-моему, меня нашли. Подъехали прямо под сам дом. В доме, в переулке, получается, 7 домов. И подъехать именно к моим воротам, 4 человека с автоматами вышли.
два нерусских и два славянской внешности. Ну, забрали, завязали глаза, увезли. Где-то часов в 10 утра меня увезли. Но в этот же день меня и выпустили. Так я смутно даже помню, как домой идти. Сперва по-хорошему, типа, кто атошник, я не знаю. Кого я знал, все повыезжали. Больше я никого не знаю. Ну, я стояв на своїм. Окупанти змушували чоловіка здавати своїх. Після невдалих спроб почали застосовувати жорсткі методи. Ну, тоді почали використовувати більш інтересний метод. А телефончик, який називається польовий телефон, або на пальці два електроди, або на уші. Ручечкою прокручують. Там небольшое напряження. Ну, для человека это достаточно. Первый раз я еще выдержал, второй раз не помню, что произошло. В глазах потемнело и все. Пришел в себя. И третий раз, когда крутанули, тогда я вообще ничего не помню. Очнулся, только был запах аммиака і нос був підлічений тут. Віктор впевнений, якби російські військові знали, що він двічі був у лавах Збройних сил України, то не залишили б його в живих. Сьогодні бачили мій воєнний білет, то теж десь був би в посадці. Так як у мене там... Вони знали тільки одному. В 15-му році, що я в 15-му році був. А то, що я був ще 19-20, це вони не знали. І далі показує відео та фото його рідного партизанського, яке зазнавало російських обстрілів. З початком повномасштабної війни чоловік повернувся з Миколаєва в село до матері. Каже, думав, там буде спокійніше. Десь в середині марта, ближче 20-х чисел, почали обстрілювати село, я так розумію, з мінометів. Далі, за словами місцевих, росіяни захопили міст, який з'єднував Партизанське та Благодатне, що належать до одного старостинського округу. Люди, які на окраїнах села жили, то ходили ДРГшники. Тобто 5-8 чоловік російських окупантів ходили і питали, як проїхати, де можна взяти їжу. Початком обстрілів з матір'ю жили в підвалі, каже Віталій. Далі українські військові, які зайшли в село, закликали місцевих евакуюватися. Люди самі виїжджали. Хто як міг, хто по 5-6 людей в машину, у кого були машини, з сусідами домовлялися та виїжджали. З сусідами наприкінці березня виїхав і Віталій. Ще одна місцева жителька Анжела говорить, на початку повномасштабної війни з забезпеченням проблем не було. У нас хлопці виїжджали, хліб купляли, допомагали. У нас, ну, тут було згуртовано. Купили, привезли. Жінка згадує, як поїхали в Снігурівку за харчами ще до окупації населеного пункту. На шляху зустріли російську колону техніки. Орки виїжджали із Червоного на асфальт і ми. І тут на тебе автоматна черга. Опа, ми притормозили. Ми, мабуть, з годину чекали, поки вони проїдуть. Попри спроби росіян, Партизанське так і не було окуповане. Навчалось у нас на початок війни навчалось 71 учень перших 9 класів. Працювали люди, працювало 14 вчителів, плюс 8 техпрацівників. Тобто життя було до початку війни було прекрасне. У Партизанському вже живе, мабуть, чоловік 20. Село не розміноване. Я не знаю, як буде. Було поранено двоє і загинув один. Боже мій, нервничаю. Один житель села нашого.
Станом на 9 грудня в Партизанському залишаються нерозірвані снаряди, якими російські війська обстрілювали населений пункт. Зруйновані 220 будинків, школа, сільрада, медична установа та бібліотека. Відсутній мобільний зв'язок, електрогазу і водопостачання. Жителі Партизанського сподіваються, що село відбудують. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Зараз в центрі немає світла. Кухня працює. Без електрики їжу тут готують на пічці з двома конфорками, робоча поверхня яких регулюється в залежності від об'єму каструль, петелень або казанів. У нас на завтрак була овсянка з підбивкою, на обід у нас рассольник і на вечір у нас каша ячнева з підбивкою. Поряд з кухнею клієнти центру пилять та колють дрова, доки перша черга людей їсть. Інші працюють. Потім вони міняються. Без діла тут майже ніхто не сидить, говорить директор закладу Володимир Тимошенко. Наша мета, щоб ці люди, безхатченки, які потрапляють до нас до центру, виходили з центру не як обуза для суспільства, не як потребітелі, такі от люди, які просто ви кружите мене і робите для мене що-небудь. А щоб ці люди, виходячи з нашого притулку, вони робили щось полезне для суспільства. На випадки, коли світла немає, а воно потрібне, тут є декілька генераторів. Один забезпечує циркуляцію води в системі опалення, інші вмикаються для різних побутових цілей. Холодно тут не буває, говорить Володимир Тимошенко. Котел, який забезпечує теплом основний корпус центру, твердопаливний. Та від наявності світла в мережі не залежить. Геннадій потрапив до центру менше року тому. Чоловік опікується худобою, птицями. Коли корови дають достатньо молока, виготовляє вершки та сир. А так марлю шлю і цю марлю виливаю то, що перевірено. Перевірено молоко, от це от кастрюлю виливаю сюди. Вся жидкість стікає та залишається тут зверху чисто творог. Все, я його вжимаю, все, кладу груз на нього, такий, ну такий приблизно мало. Короче, полвідерка груз. І все, воно видавлює все от це от. Зазвичай корів доять спеціальним пристроєм, але зараз Геннадій здоює молоко, так, щоб напоїти полотенце чорного. Просто мені це по душі, я животних люблю, вони мене теж люблять, і тому мені якось прив'язані з ним. Вони бачать, що я нормальний, роботящий, все, що вони корова, ну, любая скотина, она видит, насколько человека тоже, какой, хороший чи плохой. Хто розбирається в будівельній справі, зараз зводять хол перед входом в основну будівлю. Майже 10 людей задіяні на фасуванні та розвозі гуманітарної допомоги селами Миколаївщини та Херсонщини. Ось так проходить процес підготовки пайків для миколаївців, для постраждалих сел Миколаївської області, Херсона, також Херсонської області. Сюди ми возимо допомогу. Кожного ранку в 8:30 ми збираємося на цьому місці, підготовлюємося і ближче до обіду вже веземо цю допомогу. Раніше клієнт центру, а тепер соціальний працівник Олександр, показує та розказує, що зростає на місцевих городах в теплу пору року. Здесь овочеву культуру. Здесь у нас кабачки, кабаки, помидоры, огурцы, дальше баштан и зелень. Щавель, редиска, лук, чеснок, петрушка и укроп. Зелень обробляють, заморожують і використовують взимку. Зараз на утриманні центру знаходиться понад 80 людей. Їх кількість щодня змінюється. Хтось їде, когось навпаки сюди привозять. Основний контингент – бездомні громадяни та люди з інвалідністю. З початком війни додались внутрішньо переселені особи. Зараз їх близько 10, говорить Володимир Тимошенко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.